звати Василь Олексій. Я в основному Web and Mobile Developer. Тобто моя основна мова – це Ruby, Java, JavaScript, Objective-C і багато чого різного. Приходиться з цим працювати. Також я DevOps, якщо можна це назвати так. Роблю деякі open-source проекти, різні маленькі, там є великі, є маленькі. Є дві open-source книжки, тобто вони безкоштовні, вони ще й заопенсоршені, тобто навіть вихідний код є. І також я веду RVPod подкаст, це подкаст про Ruby і JavaScript. Зараз ми потихеньку робимо ще скрінкасти. Да, це ті дві книжки, які можна спокійно скачати і почитати, якщо треба. Перша вона якраз по девопсу з допомогою шефа, інша якраз по Postgres-у. Одна на англійській, інша на російській мові. Так, почнемо. Почнемо з Big Data. Я думаю, це вже давно зрозуміло хайп. Тобто він вже давно був хайпом, зараз про нього вже спокійніше розмовляють про цю штуку. Але все одно багатьох він лякає. Тобто багато хто, коли чує Big Data або щось таке, він зразу думає, о, щось буде погане, треба з цим ось якось діяти. Що таке Big Data? Є різні поняття, кожний трактують по-своєму. Наприклад, Hamel каже, що це дані, які не влазять в Excel, тобто це вже Big Data. В казанському словарі кажуть, що це дані настільки великі, що їх не можна записати на DVD, і вони не влазять в ладу. Тобто Кумар Тарун каже, що якщо людина моніторить базу даних, це маленькі дані, а якщо база моніторить людину, то це вже Big Data. Ну, є ще дуже стара пословиця, що Big Data – це як секс у тінейджерів. Тобто всі кажуть про неї, ніхто не знає, що з цим робити, всі думають, що всі інші це роблять, і тому всі кажуть, що в нас це теж є. Ось, тобто всі думають, всі розмовляють, що в них також є Big Data. В основному, для мене, наприклад, Big Data дуже часто це коли через, не знаю, рік-два проєкту ми зрозуміли, що треба, десь ми забули індекс. І в нас вже почалося все повільно працювати, ось в нас вже з'явилось Big Data. Але ж все-таки давайте будемо думати, як часто треба діяти з Big Data. У кожного Big Data, звичайно, своя. Тобто для деяких це сотні гігабайт, для деяких це терабайт, для деяких ще більше. Ну, а коли бачиш інженера з Google, то він сміється над цими цифрами. Тому почнемо з такої штуки, як Postgres. Тут цікаво, хтось чув взагалі, працював з ним. Підніміть руку. О, ну, навіщо ти я прийшов? Postgres – це реляційна база даних, тобто одна з них, є багато інших. Вона, по-перше, зроблена на стандартах SQL 2011, була, вийшла з Берклі університету, тобто вона починалася як база Ingress. Потім, після Берклі, її відпустили в open source і її назвали PostIngress, а потім трохи згладили і назвали Postgres. Основні сильні сторони цієї бази. Ну, по-перше, що віртуально в неї вона може тримати майже безлімітний розмір даних. Звичайно, там є ліміти, далі подивимось. Дуже достатньо сильна система транзакцій і реплікаційний механізм. Тобто він дуже легко, дуже добре працює, дуже легко розширяється. Дуже багато екстеншенів на рахунок мов. Тобто всередині можна писати на PGSQL, Perl, Python, TCL, Java, PHP. Py, R, Ruby, ну і багато чого іншого можна навіть свою якусь запихнути, якщо ви придумали. Є наслідування, inheritance, і дуже легко розширяється. Це якраз його ліміти, тобто він unlimited size database, але все-таки таблиця може бути максимум 32 терабайти, один row може бути 1,6 терабайти, field size максимально 1 гігабайт, тобто фільми в неї краще не зберігати. Максимально ровів може бути unlimited, колоночок може від 250 до 1600, залежить від типу колонки, і індексів ми можемо зробити скільки завгодно. Тому почнемо з них. Тобто, коли починається робота з даними величезними, часто в реляційних базах даних нам саме кажуть, вам треба індекси. Тобто, вони нам допомагають. Тобто, що таке індекси? Індекси – це ось
коли база даних зберігає дані, в неї є таке спеціальне Power ID, яке якраз зберігає всю нашу row. І коли ми створюємо індекс, це якраз реверс, тобто в нас є value, яке ми індексуємо, і набор row або один, або декілька, дивлячись, який індекс. В Postgres індекс – це структура, яка існує сама по собі, вона просто прив'язується до таблиці, але вона незалежна, тобто його можна легко закораптити, при цьому таблиця буде нормально себе почувати. Основні use-кейси індексів. Ну, по-перше, це пошук даних. Тобто, сама головна причина створення індексів – це щоб швидко шукати нам дані, особливо, якщо в нас big data. Це оптимізація, це використання в джойнах, особливо, коли у вас знову вже величезні таблиці. Це релейшени, агрегейшени, коли треба робити count, sum, max, min. Індекси тут також приходять на допомогу. І групування. Перший, який саме основний індекс, який існує в Postgres, це B-tree. Balanced tree. Головне не путати з binary tree, це balanced tree. Дуже така проста, ну, як казати, проста структура, тобто створюється спеціальне дерево, де там, наприклад, і балансуються деякі ноди, і ви по ним шукаєте. Тобто, наприклад, якщо там у вас максимально 8 елементів, то максимальний пошук по такому дереву – це 3 проходи. Тобто йому треба пройти, там, якщо тут 8, раз, два, три, щоб знайти 3 потрібні дані. В нього, звичайно, є мінуси, тобто, якщо дуже активно йде вставка, запис або інше, йому постійно теж треба перестраюватись, балансувати, оскільки Postgres це, він в нас версіонний, тобто версіонірується, то основна проблема заключається в тому, що індекс також може в нього бути garbage, тобто мусор, і треба його постійно чистити. Також є мінуси, наприклад, по розміру. Тобто, якщо у вас, наприклад, є один row, який індексують в даному випадку, наприклад, інтеджери, то проблема в тому, що індекс буде займати в 2 рази більше місця, тому що він буде займати інтеджери ці плюс row ID. R3. R3 – це ще один індекс. В даному випадку схематично його можна зобразити як дві точки, тобто це угли, протилежні угли якогось прямокутника. Спеціально використовується для геоданих, для інших даних, тобто ось я ж кажу, схематично він зображається як прямокутники, всередині ще прямокутники, і пошук відбувається так. Має такі ж самі проблеми, як B3 схожі. Звичайно, розмір в нього також більший. Хеш-індекс. На жаль, хеш-індекс дуже погано розвивається зараз в Postgres. Основний його плюс заключається в тому, що якщо у вас є якась величезна колонка з даними, ви можете створити на нього хеш-індекс, це буде створюватися спеціальний хеш, і пошук по такому полю, звичайно, буде працювати пошук тільки дорівнює, більш-менш вже не працює, але при цьому цей пошук буде O1, тобто оскільки це хеш, пошук по дорівнює буде дуже швидкий. Мінуси. Оскільки це хеш, у нього можуть бути колізії, тобто знову можуть вони, які повинні розрулюватися базою, тобто будуть якісь бутони, які потім повинні розрулюватися. Ще одна проблема, чому він так дуже погано розвивається, тому що в основному B3 все-таки більш-менш оптимальний по швидкості, і тому зараз його не чіпають. При креші, наприклад, якщо індекси крешаться, то його треба перестворювати порівняно з іншими в базі даних. Тому його зараз сильно не розглядають. Bitmap-індекси. Persistent bitmap-індексів в Postgres нема. Тобто ви не можете їх створити, сказати, мені треба тут bitmap-індекс. Але сама база дуже розумна. І якщо, наприклад, у вас є два поля, на кожне з них окремо ви створили по індексу, і потім робите якийсь пошук, де використовуєте ці два поля, база автоматично розуміє, використовує обидва ці індекси, для цього вона створює bitmap-и, тобто bitmap-карти, бітмапує все це, і потім ефективно використовується прямо в пам'яті. Тобто вона створює бітмап-індекси в пам'яті, коли ви робите пошук по декільком, наприклад, індексам. Тому не треба, наприклад, створювати додатковий індекс. Тобто якщо у вас треба, наприклад, індекс по одному полю, потім по іншому, а потім ви розумієте, що треба ще на два, щоб воно більш ефективно, цього в Postgres не треба робити, він ефективно вміє використовувати декілька індексів. Це спеціальний індекс, який використовується в Postgres, він називається Generalized Search Tree або GIST. Коли розроблялась Postgres база даних, виникла основна проблема те, що
Індексів, звичайно, ну, не можна покрити ось цими R3, B3, всі індекси. Тобто дуже важко взяти і покрити все, що нам треба. А індекси бувають різні моменти. Тобто нам треба індекси по similarity, там, наприклад, шукати щось схоже. Нам треба індекси, які там full-text search, тобто повнотекстовий пошук. Багато чого нам треба. Індексів там, по телефонній книзі, там, по префіксам. Тому розробники вирішили створити універсальний індекс, як його можна назвати, який ви можете екстендити. Тобто ви можете його розширяти, ви можете указувати, як він працює, по яким предикатам. Все це описуєте і створите свій кастомний тип індексів. Тобто в нього є API, які ви можете розширяти. І за допомогою цього розробники так і роблять, вони його розширяють. GeneralSearch Search 3 якраз використовується, наприклад, є додаткові розширення для Postgres, які додають до нього геокодінг, додають для нього, якщо, наприклад, ви працюєте з космічними картами, роботу з зорями, з планетами і багато іншого. Тобто, наприклад, є готові індекси, як SimilarSearch називається, це пошук схожості, це коли, наприклад, в одному з наших проєктів ми використовували його так для того, щоб шукати схожі картинки. Тобто ми спеціально створювали n-грами для цих картинок і саме шукали не дорівнює, або ми казали, нам треба щось схоже 80%. І цим самим алгоритмом, наприклад, ми шукали картинки, які, наприклад, на 80% схожі на цю. GIND індекс Generalized Inverted Index, він не лузій, як GIST, більш ефективний, але він швидше працює, як ви бачите, по бенчмаркам. Але при цьому ви за це платите часом, тобто його перебудова також займає багато часу, коли, наприклад, активно йде інсерт або апдейт в цю табличку, в табличку дає цей індекс. Тобто він швидший, але ви платите за це часом і платите за це місцем. І ось, тобто коли ми працюємо з великими даними, основна проблема – це те, що індекси також займають багато місця. Як я казав, кожен індекс, навіть звичайний B3, буде займати в два рази більше місця, ніж одна колоночка, яку він індексує. Тому що він ще зберігає raw ID. І щоб уникнути цієї проблеми, починаючи з версії 9.5, був додана така штука, як block range індекси. Postgres зберігає свої дані в спеціальних пейджах, тобто сторінках, там він зберігає якраз тупли. І багато зрозуміло, що оскільки табличка може дуже величезна бути, цих пейджів може бути багато, іноді вам просто треба знати якийсь діапазон основного поля, тобто максимум і мінімум, в якихось діапазонах табличках знаходиться. Ну, тобто ви знаєте, що ось блок рейнджі, мінімальне значення якогось там поля created at таке-то, максимальне таке-то, в другому блок рейнджі такий-то діапазон, в третьому і так далі. Що це нам дає? Коли виникає якийсь запит, який каже, мені треба в такому-то діапазоні, що Postgres робить, оскільки він бачить, по яким блокам максимальне мінімальне значення, він просто бачить тільки, в яких блоках треба дивитись саме, де ці дані знаходяться. Саме основний плюс цього індекса – те, що він займає мало місця, тому що всього, що треба зберігати, це максимум-мінімум для блоків. Ось, наприклад, в мене є табличка, вона orders, 13 гігабайт, ну, небагато, але скільки є. І вибірка, наприклад, коли треба вибрати count between декілька дат, він виконується десь 30 секунд. Ну, не дуже добре. Для цього я створюю спеціальний індекс, тобто я кажу, що мені треба створити brin індекс. При цьому сам індекс займає всього 504 кілобайти, тобто небагато для 13 гігабайтної таблички. І потім, коли я роблю той самий пошук, включається якраз цей індекс, bitmap index scan, і в даному випадку тільки 6 з копійками секунд. А якби ви там індекс якийсь був? Ні. Ні. Ну, не було. Якби я створив індекс, він би теж був декілька там гігабайт чи скільки, тобто не маленький індекс, і в такому випадку краще, щоб він би був в пам'яті. Але я не завжди готовий виділяти 1 гігабайт пам'яті тільки для одного індекса. А такий індекс в будь-якому випадку поміститься в пам'яті. Можна, але проблема в тому, що, наприклад, тут мені активно треба бітви не завжди робити. Саме цікаве в цього індексу, що в нього можна вказувати, скільки сторінок входить в рейндж.
Тобто ви можете варіювати, ви можете казати, що, наприклад, мені треба менше сторінок, щоб входило в рейндж. В такому випадку індекс буде більш ефективний, але, звичайно, буде займати більш місця, тому що ви будете індексувати менші блоки, а значить їх буде більше. Або навпаки, ви можете збільшувати рейнджі. В такому випадку індекс може варіювати по розміру і ефективністю. Тобто типовий сценарій для них – це є, власне, каунт запиту. Ще раз? Типовий сценарій індексу – це каунт запиту. Ні, звичайно, не тільки каунт. Проблема заключається в тому, що, як я казав, якщо табличка велика, індекс також займає багато місця. Цей індекс займає мало місця. Тому в даному випадку автоматично, коли йдуть якісь запити, і у вас, уявимо, таблиця з мільйонами запитів, мільйонами юзерів, ви робите чітко, що Customer ID там в якомусь діапазоні, і він чітко бачить, що тільки в двох блоках на диску знаходяться ці дані по цьому юзеру. В такому випадку sequence scan по цим двох блокам буде, звичайно, дуже швидкий. Ну, далі він просто пройдеться і знайде те, що треба. Ви сказали перед тим, що Postgres застосовувати сам кілька індексів одночасно. Да. Тобто, якщо буде bring-index, він може допомогти іншому індексу. Так, звичайно. В цьому основний якраз плюс. Ось, тому да, Brin індекс якраз створений для того, щоб працювати з величезними даними. Тобто Big Data бази даних, вони використовують якраз такий підхід. В них є блоки, яких вони зберігають, і в них є рейнджі для цих блоків. І тому, коли ви робите якийсь запит до Big Data, там, наприклад, Cassandra, вона просто дивиться по цим блокам в діапазонах і просто дивиться, що тільки в цьому блоці знаходяться ці діапазони. І просто далі вже читує з диска, що там саме відбувається. Окей, а що з видаленням? З ким? Якщо ви видаляєте запис? Індекс перестроюється. Все. Ну, звичайно. Можна питання, проінсертів таблицю, яка має Brin індекс, якщо ми виходимо за діапазон, переіндексація буде швидше працювати, ніж, наприклад, в бітрічну? Виходимо діапазон куди? Ну, там ж є рейндж діапазону, я зробив інсерт, наприклад, чогось, що не входить в цей діапазон. Табличка, вона пише просто пейджами. Тобто вона постійно пише пейджами, тобто коли ви створюється якийсь пейдж, який вже не входить наступний, просто буде створюватись новий шматок цього індекса, який буде max-min, і звичайно, коли ви будете сюди дописувати, оскільки він не дописаний, цей тільки max-min буде змінюватись. Інший шматок індексу залишиться незмінний. Тобто ще дуже добре, що зміна цього індексу, вона дуже дешева. Тобто оскільки змінюється постійно тільки якийсь хвіст. Далі JSONB. Про це можна окремо дуже довго розмовляти, тому що багато хто, коли починає казати, о, реляційна база даних, це ж документи не можна зберігати, як так? Давайте MongoDB використовувати. Ну, тут є декілька варіантів збереження schema-less даних, це XML ще давненько існує. Зараз є JSON, і ось з'явився JSONB. JSONB – це бінарний JSON, це мікс H-Store плюс JSON. H-Store – це був спеціальне розширення. Воно допомагає зберігати в одному полі key value і при цьому індексувати цей key value. Тобто ви можете потім писати спеціальний запит, де казати, що я там шукаю по такому-то ключу у цього поля. І оскільки там є індекс, це буде достатньо ефективно. Проблема була в H-Store, що в нього був тільки один рівень, тобто не було нестедів, як у JSON, і ви можете зберігати тільки стрінги. Тобто, навіть якщо ви туди одиничку вложите, це все одно стрінг для нього. Тому все поєдналося з JSON, і з'явився такий формат, як JSONB. Тобто він бінарний, він компактний, і він індексується, що саме основне. Тобто зараз вже можна по ньому шукати, інтерсектити, виділяти потрібні вам дані, ви можете навіть через Select з нього щось забирати, там, додати. Тобто є величезна кількість операторів, які, наприклад, getElement from key, getElement by key, getElement pass, evaluate і різні зрівняння, тобто інтерсекшени ключів. Тобто оператори не сумісні з операторами H-Store? Вони сумісні. Тобто та сама... Вона з запитів, яка працювала на H-Store, вона входить сюди? Так, да, сюди, звичайно, входить, вони просто його заекстендили. Тобто оці тюльпанчики, вони всі тут є. Так. З якої версії JSONB підтримується? Якщо не помиляюсь, дивлячись, що саме, то JSONB з'явився 9.3, якщо не помиляюсь. 9.4, але... Але повноцінно з 9.5. Да. Ну, там 9.4 також було. Можна... Приходить
Створення елементу було? Ні, створення елементу, так, не було. А ще робити з компрессією, бо JSON він такий не дуже збитич, бо що він з JSON не збитичем. Є якісь алгоритми компресії? Ну, бінарний варіант. І все. Ну, по дефолту Postgres зберігає свої дані в zlib форматі, тобто він їх автоматично зжимає і так зберігає на диску. Тобто, якщо взяти той самий набор даних і загнати його в MySQL і в Postgres, то, як у нас було, Postgres займає десь тільки 2/3 з цих даних, ну, MySQL, скільки йому загнали, стільки на диску і зберігає. Тобто, він автоматично їх зжимає, зберігає в зжатому форматі, в нього навіть, коли можна робити дампи, в нього є свій кастомний формат дампів. Аналітика. Тобто з Big Data нам треба робити аналітику, нам треба получати якісь дані. Дуже багато буває якраз проблем, що зберігати Big Data ми вміємо, а що робити з цим Big Data ми не знаємо. Іноді просто буває клієнт, він каже, мені це треба все зберігати, а що робити ми придумаємо пізніше. І так дані лежать, Big Data, але дані так і лежать мертвим грузом вже декілька років. Ну, перше, це Wiz, один з самих цікавих операторів, він допомагає вам одним з кверій робити дуже складні виборки. Тобто ви можете казати, що мені треба спочатку вибрати це в спеціальну Wiz as prepared data, а потім, наприклад, робити якусь агрегацію або ще щось, і ви можете цей prepared data через кому постійно повторювати, наприклад, мені треба вибрати цієї таблиці щось, додатково з цієї в якусь зміну, а потім їх додатково скомпонувати. Це працює достатньо швидко. Всередині він створює тимчасовий temporary table на кожний Wiz в пам'яті і потім їх агрегує. Його ще й можна робити рекурсивно, тобто можна щось подібні варіації робити. Багато хто, використовуючи таку рекурсивну штуку, навіть потихеньку програмує тільки одним селектом. Ну, це вже якщо дуже хочеться. Віконні функції. Це одна з тих речей, яка допомагає, наприклад, коли треба вибрати дані, але додатково зробити якусь агрегацію. Як ми знаємо, group by, коли ми робимо якусь агрегацію, в такому випадку в селекті не можна використовувати якийсь там додатковий селект, якщо це не агрегаційна функція, або він не використовується в group by. Щоб цього уникнути, ось, наприклад, є табличка, тут є department, employer і salary. І що ми робимо? Ми кажемо, що нам би непогано порахувати середню salary по департменту. Це київські зарплати? Ні, це просто приклад. Ну або в гривнях, я не знаю, якщо простіше. Ось. Тобто, наприклад, девелоп, в них ось якась своя salary, і середня по ним, у персонал своя, сейлсов своя. Тобто ми бачимо, як він сумує всі ці суми і, виходить, получаємо середні в окремому філді з цими самими даними. Також можна робити ось сумування один за одним, тобто, наприклад, у нас є якийсь набор salary, і ми кажемо сумуй з кожним наступним, і в кінці ми виходимо на суму всіх. Така штука є, як фільтр. Вона з'явилась також 9.5. Це тепер, коли ми хотіли робити додаткову агрегацію по якомусь фільтру, ми використовували кейс. Зараз ми можемо використовувати таку річ, як фільтр, де ми просто кажемо where додаткова умова для якоїсь агрегації. Тобто ми можемо агрегувати різні значення з додатковими умовами для цих агрегацій. З 9.4 в нас з'явилось ordered set aggregations. Це вже додаткові такі речі для більш подібної аналітики. В нас з'явилось mod, rank, percent rank, percentile. Наприклад, mod – це одне, це, виходить, мода, це most common value in this field. Тобто, в даному випадку в some value саме частіше значення, яке попадається, це дев'ятка. Ренк, коли нам треба ранжирувати наші значення, тобто нам треба окреме поле створити і заранжирувати його. Ну або ми, якщо ми хочемо ранжирувати без дирок, тому що він ранжує з дирками, то можна використовувати dense rank. Тоді він ранжує без дирок. Grouping set. Починаючи з 9.5 з'явились такі речі, як grouping set. Тобто, якщо в нас, наприклад, є табличка, де є бренд, розмір і скільки продажу, і приходить клієнт і каже, мені треба дізнатися,
скільки було продано цього бренду, скільки було продано цього розміру, скільки було продано по кожному значенню і в сумі. Можна використовувати таку річ як grouping set, тобто ви кажете, що мені треба згрупувати такі філди, і він вам каже, що ось фу, наприклад, було 30, бар 20, розмірів L 15, M 35, ну і в сумі 50. А в тому відбувається така групіровка. Є також cube, групування по кубу. В такому випадку ви додатково групуєте між собою їх, тобто bar L, bar M, і все це групування відбувається ось так. Тобто cube, скажімо так, це ось якраз і є цей самий куб. Звичайно, його можна робити не тільки в 3, але в 4 діменшени, в 5 діменшенів. Ну, це вже важко уявити, але в будь-якому випадку це можна робити. Ось як він приблизно групує значення C1, C2, C3. Тобто він спочатку групує C1, C2, C3, потім кожний між собою і навіть в кінці групування по всім цим. Є така ще річ як rollup. Вона групує тільки справа наліво, тобто вона тільки L з баром, M з баром і тільки бар. L і M окремо вона не групує, трохи схожа на cube, тобто ось, якщо подивитися, вона так якраз по діагоналі чітко розбиває групування. Також дуже, якщо вам треба якусь аналітику, статистику, може допомагати. Materialized View. Також дуже активно використовується частина для аналітики або там для пришвидшення ваших запитів. Це тоді, коли ви можете на якийсь ваш селект, запит, зробити автоматично в'юшку. Починаючи, дуже давно існувала тільки в'юха, яка існувала в пам'яті, тобто ви просто створювали в'ю, це був якийсь селект в пам'яті, і коли ви до нього робили, як до якоїсь таблички запит, він спочатку робив до основної таблиці, агрегував її в пам'яті, а потім робив ваш запит. Було неефективно, тому зробили таку річ, як materialized view. Це вже реально на ваш селект, на вашу в'юху створюється фізична табличка, і робиться запит на неї. Основний, звичайно, мінус, оскільки вона фізично існує, то її треба якось оновлювати. Починаючи з версії 9.5 з'явилось Refresh Materialized View Concurrently. Тобто тепер можна оновлювати Materialized View конкурентно, не блокуючи при цьому використання цієї в'юшки, тобто так само, як з індексами. І в такому випадку, виходить, ви можете ваші якісь аналітичні, дуже довгі репорти окремо виносити в окрему таблицю і потім по ній робити якісь запроси додаткові. Тобто на ній створити додаткові індекси, якщо треба, і все інше, щоб прискорити ваші запити. Table Sample. Коли в нас дуже багато даних, виникає така проблема, як клієнт приходить і каже, мені треба статистику по 7 терабайтам даних. Тобто мені треба знати, який процент дівчат, хлопців, хто вони такі і що вони там роблять. Звичайно, це можна зробити скрипт, який буде тихенько собі там щось робити, з цими даними перечитувати жорстким диском, але перечитування такого набору даних займе нормально часу, тобто це можуть бути навіть дні, що може бути неефективно, тому що клієнт чекає зараз. Тому є така штука, як Table Sample, який допомагає нам зробити вибірку. Тобто ми рандомно вибираємо якийсь шматок даних з цих даних і на нього робимо якусь аналітику. Потім ми можемо ще раз зробити Table Sample, тобто знов якусь іншу вибірку і знов розрахувати, що там відбувається. Тобто приблизно дати репорт по цим даним. Є два варіанти. Є System, тобто всередині знаходиться якийсь процент з цих даних. Тобто в даному випадку я кажу, мені треба 0,001% з цих даних. Він мені каже, ну це, напевно, десь буде 10 ровів. Тобто я десь хочу 10 ровів з цих всіх даних. Тобто в мене їх дуже багато. В реальності Actual він каже, що получилось вибрати 136, але за дуже маленький проміжок часу. Також, якщо не систем, то використовувати Bernoulli. Бернулі я також кажу, той самий відсоток, він каже 10 ти хотів, а я десь 15 знайшов. Тобто Бернулі більш, він точний. Але, на жаль, вибірка вже за нього більше часу, тобто 27 мілісекунд. Тут була 0,06, а тут 27. В чому різниця? Знову ж, оскільки Postgres зберігає дані в таблицях, пейджах,
Method System, він просто рандомно вигрібає якийсь з набор пейджів. Він просто такий, так, ну тобі скільки даних? Треба такий-то процент, значить візьмемо цю пейджу і цю пейджу. Скільки там ровів, він не перевіряє. Тобто пейджа може зберігати енну кількість ровів. І тому, наприклад, я хотів якийсь процент, він вибрав цей процент пейджів. В реальності там не 10 ровів, а 136. Але він дуже швидко працює. Bernoulli же ходить саме в пейджі і вигрібає саме рови. Рандомно. Тобто він ходить саме, дивиться всередині, тому він більш акуратний в процентному відношенні, але, звичайно, оскільки йому треба заходити на кожний пейдж, він повільніший. Table sample також може бути repeatable, оскільки я сказав, це рандомно, тобто ви робите якийсь запит на процент, він рандомно вигрібає якийсь шматок даних. Іноді потім клієнт каже, а ну повтори, покажи мені цих юзерів. Для цього якраз використовується repeatable з якимось числом. Це число – це як seed, тобто коли у вас є random generator, всі ми знаємо, звичайно, що random generator ніфіга не random, це якась формула, якою щось ви скармлюєте, і вона рахує і видає вам число. І часто нам треба скармлювати її якусь штуку, там, таймстемпи, мілісекунди, ще щось, наносекунди, тому що нам треба, щоб її можна було як більш-менш рандомно воно було. І тут в даному випадку так само, тобто ви можете давати йому якусь константу, і в такому випадку по цій константі цей рандом буде завжди один той самий. Тобто ви чітко йому сідите один той самий рандом. Це я ж кажу, це може бути активно використовуватись, коли клієнт каже, а ну покажи мені саме цих юзерів. Що це так цікаво, ти мені показав виборці це і це. Це було більш-менш predictable, а оце незрозуміло. Покажи мені, що відбувається. Тому table sample – це якраз ті речі, які треба, тобто клієнту швидко зразу показати приблизний зріз, або що відбувається з якимось там набором юзерів, щоб не перечитувати мільйони даних, які зберігає база. Шардінг. Ну, звичайно, коли починається розмова про реляційні бази даних, всі кажуть, ну, окей, але в мене дані не возять на один жорсткий диск. І реляційна база даних, дійсно, вона по дефолту дуже погано шардиться. Але якщо, наприклад, її поставити ті самі лімітейшени, які робляться для NoSQL баз даних, там, що в тебе того нема, ти не може, в тебе нема джойнів або такого, то Postgres, нема джойнів, тоді я й можу теж шардитись. Тобто шардинг – це коли ми величезний шматок даних розбиваємо на якісь інші шматки, якісь там зберігаються, і вони зберігаються на різних сховищах, в різних базах, і потім ми знаємо, як їх забрати, коли треба. Yahoo ще в 2008 році сказав, що в них одна з найбільших баз даних реляційних, 2 петабайти, і вони ростуть по 24 мільйони кожний день, але ще дані за 2008 рік. При цьому вони крутяться на Postgres, звичайно. Так вийшло. Вони, звичайно, його трохи модифікували, щоб він зберігав по-іншому дані, але в будь-якому випадку це показує, що з Postgres можна робити багато чого. Тому що багато компаній, вони беруть Postgres, трохи його перероблюють і роблять платний продукт, так як робить Amazon або інші компанії. Які є sharding solution? Є PO Proxy, це дуже старий solution, використовується в Skype. Ну так, Skype, звичайно, теж використовує Postgres. При цьому вони зберігають там тільки юзерів. Вони якраз через нього шардять. Pivotal Green Plan, який не так давно став опенсорсним. Це був ще один solution. Спочатку він був closed source, тепер він відкрився. CitusDB, який теж відкрився повністю. Це також solution для шардінга плюс parallel select. Якщо вам треба, наприклад, якийсь робити select, який повинен робитися по вашим CPU, це можна робити через CitusDB. І AWS Redshift, це як і у Amazon, але він closed source, звичайно, але теж построєний на Postgres. Postgres XC – це один з солюшенів, який допомагає вам створювати шарди, тобто в нього є DTM – Distributed Transaction Coordinator, в нього є Data Storage і SQL Process система. Тобто, що відбувається? Ви робите якийсь запит на будь-який з SQL Processing система, вона всередині нічого не зберігає, вона розуміє, що робити з цим запитом, вона зберігає інформацію, де зберігаються ці дані, і вона робить запити вже на дата-сторожі, які там десь ще знаходяться. Потім, наприклад, якщо це агрегейшн,
Вона каже, посчитайте суму самі, вони вважають сам, а потім вона отримує всі ці самі і робить агрегейшни. Тобто, схоже, щось як на MapReduce підхід, да? Да. А ви бачили його в продакшені? Я не бачив і використовував його в продакшені. Да. Основна проблема, я зразу можу сказати, це GTM. Тому що система, вона хоче, щоб всі транзакції вони були ACID, тобто, щоб транзакційна вся штука ця працювала, і тому існує цей координатор, і проблема в тому, що якщо цей координатор падає, то вся система не відповідає. Тобто це point of failure, тому його треба, звичайно, додатково реплікувати, тобто це той самий Postgres, просто спеціально модифікований, щоб, виходить, якщо він падає, у вас була якась додаткова система підйому. Що дуже в нього добре, що якщо у вас дуже багато даних, ви просто додатково створюєте дата стореджі. Якщо у вас калькулейшена багато, тобто ви постійно робите багато запросів на агрегацію або щось інше, ви створюєте додатково SQL processing системи. Тобто ви просто масштабуєтесь в два ряди, і у вас є ще DTM. Тобто він дуже непогано скейлиться, тобто 3x scalability ви получаєте від 5 серверів. Тобто в 3 рази він починає рвати звичайний Postgres. Синхронний мультимастер є. Table location дуже transparent, тобто ви бачите, що де зберігається. Все построєно на Postgres і API те саме. Тобто коли ви підключаєте клієнт, Postgres працює. Ну, тобто ви просто робите select, все майже те саме. Є різні системи, ви можете настраювати йому як шардінг даних, і він автоматично буде розуміти, куди розшардити дані, звідки їх забрати. Або, наприклад, вам просто треба механізм нібито як реплікації. Тобто відбувається паралельний запис, але потім, коли буде зчитування, він вибере тільки рандомний якийсь інстанс, щоб читати ці дані. Тобто залежить від того, що у вас саме high read або high write. Тобто у вас високий запис або високе зчитування. Ще один solution – PG-Shard. Це в даному випадку, якщо це був модифікований Postgres, то це extension, тобто розширення, яке ви просто ставите, активуєте і починаєте використовувати. Postgres модифікувати при цьому не треба. Ну, додатково просто конфіги створюєте для нього. Основна задача виключається в тому, що ви просто кажете, що у вас є така-то табличка, і ви хочете її шардити по такому-то полю. Тобто Customer Reviews по Customer ID. І потім кажете, що в мене там треба розшардити по 16 штук і на 2 ноди. Автоматично включається шардінг. При цьому, звичайно, десь висять ще декілька Postgres'ів, які він буде писати, всі ці речі. Ось приблизно, як виглядає одна з конфігурацій. Тобто, наприклад, є PSQL клієнт, він масштабується через EOB, тобто іде нагрузка на різні. Є Postgres з якраз цим екстеншеном, тобто в ньому зберігається якби вокабулар, словник, як саме розшарені дані, тобто все, що він робить. А далі він просто забирає дані вже звичайних Postgres'ів, які там десь зберігають шматки цих даних. Ну і, звичайно, ми можемо створити декілька цих інстансів, щоб почати балансувати саме наші штуки і балансувати ноди з даними. Звичайно, є лімітейшени. Transaction semantic. Across multiple shards, вона трохи відрізняється. Unique constraints, звичайна проблема з foreign ключами всім іншим. Тобто не забуваємо, скільки це sharding система, тут це дуже важко. Distributed join не буде супортитись, це зразу скажу. Table alteration не супортиться, drop table поки що неможливий. Across distributed table, тобто на кожну треба зайти, просто сказати drop table, якщо треба. Ну і деякі query, такі як insert, into, select, from, ну, звичайно, не працюють, тому що він не зрозуміє, як це робити. Саме головна штука, як працює PG-Shard, йому просто завжди в будь-якому select, insert, update і delete просто треба указувати оце шардове значення, наприклад, customer ID. Тобто, поки воно існує в вашому селекту, інсерту, апдейту або деліту, він автоматично знає, куди йти за цими даними і що з ними робити. Коли його не буде, він просто буде ругатися, каже, вибач, але в твоєму запиті не існує якраз інформації, яка мені треба, щоб зайти. Якщо її не існує, йому прийдеться йти на всі шардінг-системи, а це неефективно. Тому він просто ругнеться, скаже, будь ласка, додай це поле, тому що я не знаю в такому випадку, що робити. Додавати колонку одночасно на всі шарди? На всі шарди за один мах. Тобто
оборудчиком? Да, да. Тобто його основний не робить в тому, що він якби вимагає підтримки на рівні клієнта. Це рішення. Тому що клієнтський код, по суті, міняється. Ще раз, на рахунок клієнтського коду не зрозумів. Ну, треба модифікувати, якщо його підтримувати, це рішення, застосовувати в своєму проєкті, то треба міняти клієнтський код. Ну, ви маєте на увазі міграції чи щось таке? Ні, ну от ви показували Select, так. Підписувався. А, так, звичайно. Так, треба... Для того, щоб було перед тим, XC, цього не потрібно. Так. Для нього позор. Угу. Так, звичайно, ну, треба тоді да, розуміти, що вам потрібно, щоб це поле використовувалось в вибірках. Окей, а яка була причина? Тобто, наскільки я розумію, ви не використовуєте PGA? Використовуємо. А, і то? Так. Да. Ну, у нас багато проєктів просто. Це не на одному проєкті, це на різних. Джойн можна зробити тільки в скопі одного шарда? Ні, джойнів нема. Взагалі немає. Це шардінг, забудьте про джойни. Це Store. Це ще одне з рішення для Big Data. Ми ж, звичайно, знаємо, що Coleman Store, воно більш ефективне для величезних даних, тому що кожну колонку окремо більш ефективно можна зжати і використовувати на жорсткому диску. Тобто, в такому випадку Postgres починає працювати не з ровами табличками, а просто окремі колонки зберігає. Для цього якраз є, знову ж, розширення. Модифікувати Postgres для цього не треба. Називається це Store, який якраз зберігає ці дані шматками, і ви можете використовувати, робити якісь селекти більш агреговані, і він буде їх видавати набагато швидше. Є навіть окремі артикули статті, де показують, що є якась величезна табличка у людей з таксі, там щось з Uber зв'язане. Вони спочатку використовували звичайні індекси, але вони також величезні. Потім вони просто увімкнули це Store. Він якраз працює по системі з Brin індексом. Тобто Brin індексу в нього нема, він його поки не використовує, але він використовує свій аналог, тобто він індексує пейджі, і тому ефективно більш-менш робить aggregation селекти на величезних даних. Також, що можна з нього використовувати, оскільки він використовує свою компресію, PGLS, можна дописувати свої екстеншени компресії, якщо вам треба. Можна ділити дані на шматки, тобто ви можете використовувати inheritance, наслідування, тобто ви створюєте спеціальну табличку, яка інхерітиться з евентів, ви можете робити чек-кондішени, що в цю табличку може входити тільки якийсь шматок inherited з main, і робити це з store-server при цьому. Тобто ви робите це ще й в C-Store. В такому випадку у вас буде окрема табличка, в якій буде входити тільки якийсь шматок чек-кондішена, яка наслідується від основної, де ще й вона буде з C-Store. Тобто це вам дасть дуже величезну швидкість лукапа, при цьому по потрібному вам шматку даних. І при цьому ви зможете не загубити основні дані, якщо треба, ви зможете створити додаткові інхеритенс від цієї таблиці. Ну, звичайно, виникає питання, що Postgres Postgres'ом, але я тут не кажу, що він вирішує всі ваші проблеми. Звичайно, є основні солюшени, які вирішують їх теж непогано. Ті ж саме Redis, Cassandra і так далі, які спеціально заточені під якісь вирішення проблем. І тому я не буду казати, що ні, Postgres – це все, більш ніяк. Ми використовуємо всі ці солюшени. Тому, якщо вам це треба, це не проблема, ви їх використовуєте. Але можна їх поєднати знову ж з Postgres. Для цього існує така система, називається Foreign Data Wrappers. Це зовнішні дані, які підключаються до Postgres. Можна підключити NoSQL базу даних, HTTP, файлову систему, навіть e-maili. Тобто я спокійно забирав e-maili в свою табличку через IMAP протокол. У мене RSS приходив в таблицю, тобто RSS field. Навіть був Twitter. Тобто Twitter також знаходився в табличці. Twitter це... Так, це плагіни. Postgres автоматично розширюється, якраз всі ці C-Store, P-Shard і все інше, воно розширюється, ви можете писати свої. Як я казав, додаткові системи індексів – це теж просто плагіни. Зараз є такі речі, як Cassandra, CouchDB, MongoDB, Neo4j, Redis, RethinkDB, React, Hadoop, MonetDB – одна з найстаріших Coleman Store баз даних. DynamoDB можна читати з S3,
файли, які показувати їх як в табличному виді. Twitter і Google спричити. Навіть їх використовували. Застри завантажує дані позбільшки? Ні. Він просто їх вам показує. Тобто ви робите select from такий-то bucket, where папочка така-то. Він такий, ось список. Трансляторів завросло? Все, що завгодно, так. Да. А є дата-рапери для message broker, message busів? Є. Ну, якщо... Є, якщо вам треба. Ну, в основному, сам Postgres теж можна використовувати для таких систем. У нього є notification listener системи, де ви можете підписуватись, щось туди писати. Тобто це як PubSub, але всередині баз даних. Є подібні системи, є навіть екстеншени для GPU. Тобто, якщо вам треба якийсь calculation дуже high робити, ви можете активувати GPU calculation, щоб паралелити якісь запити. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, але це вже потихеньку фікситься, Postgres один select може робити, один якийсь запит може робити тільки на одному ядрі. Тобто він зараз поки що не вміє паралелити один з select там, на декілька ядер, тобто якось його розбивати і щось це робити. Це вміє такі речі, як CitusDB, який теж йде через розширення, який заопенсоршений. Але, на жаль, я його ще не використовував, тому не знаю, як він працює, наскільки ефективно. Але оскільки вони його продають, я думаю, ефективно. І зараз якраз ком'юніті працює над тим, щоб додати оце якраз parallel execution of query. Тобто, якщо б одну query виконувати на декілька ядер. Ну, тобто, звичайно, це не така проблема, як у Node.js. Тобто, якщо у вас приходить там три запроси, то він, звичайно, кожен запрос виконує на своєму ядрі. Тобто, він не використовує одне ядро на все. Ось. Тому, да, його можна спокійно розширювати. Наприклад, зараз є така річ, як logical replication, decompilation, яке допомагає, виходить, у Postgres є свій механізм реплікації, як він вміє реплікувати. І починаючи, вже не пам'ятаю, з 9.4, в нього якраз цей механізм, він допомагає його розширювати. Тобто зараз є плагіни, які ви просто підключаєте до Postgres, і він реплікує, наприклад, MongoDB. Тобто ви просто втикаєте його, і він починає реплікувати в інший сторіч. Тому якщо треба, тобто багато хто це використовує, або навпаки, там ще кудись реплікують, а потім використовують ту наступну базу для якихось там аналітики або ще чогось. Це виходить, можна зробити, наприклад, там селект ціної таблички і join з даними з DynamoDB, так? Він, я думаю, вам join нічого не скаже. Ну, з Dynamo, тобто, проблема, напевно, join буде в тому, що якщо даних буде багато, то це буде просто sequence scan в пам'яті. Це може бути неефективно просто-напросто, тому що індексів вже нема, ну, як такових. Тобто, можна, звичайно, зробити materialized view на це. Тобто, ви можете зробити, як я вже показував, наприклад, у вас є DynamoDB, ви робите select зірочка в якийсь materialized view, потім ставите якусь задачу, яка його буде оновлювати, наприклад, раз в годину concurrently, а на materialized view ви можете індекси накидати і все інше. Тобто, в такому випадку ви використовуєте ці системи. Несколько вопросов, скорее, общих, чем по докладу. Мне всегда было интересно, за счет чего достигается большая скорость ставки в PostgreSQL по сравнению с MySQL. То есть MySQL, ну, если у нас идет ставка, то она на самом деле одно из слабых мест MySQL. То, когда мы работаем с PostgreSQL, мы можем вставлять много данных, причем довольно быстро. Ну, мне всегда было интересно, может, за счет чего так. Ну, это зависит, напевно, как вставлять. Ну, по-перше... Ну, по-перше, звичайно, це залежить від конфіга. Тобто, що за конфіг, як його тюнили. Тобто, Postgres з дефолтним конфігом буде теж ніякий. Тобто, його, якщо от ви просто його поставите і думаєте, що все, зараз він буде рвати, він не буде рвати. У нього мінімальний конфіг, який просто каже, який настільки мінімальний, щоб він міг запуститись де завгодно, навіть на Солярісі. Тобто, щоб він мог просто запуститися. Тобто, як тільки ви його поставили, його зразу треба тюнити. Тому я не знаю, як його перевіряли. Проблема бенчмарків в тому, що там одні показують бенчмарки, що Postgres когось виграє. Потім хтось приходить і каже, ось Мандрі, там якийсь форк MySQL теж рве Postgres. Тому, ну, ставка, я б не сказав, що вона там швидка. Там просто стандартні механізми вол-логів, які просто пишуться на диск. Що він просто пише їх. Я знаю, що є спеціальні екстеншени, які допомагають більш швидше в нього вставляти, які використовують якраз копі-механізм з батчами,
є така штука як PGLoader, це окрема штука, щоб швидко мігрувати з різних баз даних, з MySQL і так далі, при цьому конвертувати дані. І тому вона працює дуже швидко. Але на рахунок перформанса, ну, я знаю, що він працює швидко, але я його завжди тюню перед цим. Тому, можливо, просто мускуль забув потюнути перед тим, як перевірити. Основно, якщо ти опускаєш expectation по durability, тобто ти кажеш, що в тебе може бути delay, наприклад, 200 мілісекунд між тим, що система сказала тобі коміт і насправді записала. Якщо ти опускаєш це durability, то ти отримуєш перформанс. І так само fsync. Якщо ти виключаєш примусовий sync. Ой, fsync краще не виключаєте. Ну так, я просто знаходжу кожного своїх. Проблем. Якщо ти можеш відтворити дані, і ти просто їх хочеш дуже швидко вписати, але ти можеш їх дуже легко відтворити. Виключити fsync, воно просто буде. Ну, fsync, якщо виключити, окей, це правильно. Якщо виключити fsync, є такий параметр Postgres, fsync, якщо його зробити off, Postgres буде у вас просто, ну, не знаю, швидше комети, як Redis. Ну, тому що він не буде перевіряти, що ці дані в реальності записались на жорсткий диск чи ні. Тобто він буде релаяти на файловий кеш. Проблема цьому заключається в двох варіаціях. Ну, по-перше, тобто він завжди вам буде казати, все круто, я записав. А в реальності воно може ще там десь в файловому кешу. Інша проблема більш складна, більш проблематична, тому що якщо електрика, щось відбувається з електрикою, або ваш сервак щось там дьорнуло його, його виробили, величезна ймовірність, що коли ви піднімете, Postgres не підніметься і скаже, вибач, але дані закарабчені, і я нічого не можу з цим зробити. Тобто це будуть чисто закарабчені дані, і вам допоможе тільки бекап. Тому fsync краще не вирубайте. Є інший цікавий параметр, називається synchronous commit. По дефолту він включений on. Тобто, коли кожен раз ви робите якийсь commit, Postgres вам каже, все окей, тому що він перевірив, що він це записав, і це точно на жорсткому диску, це точно тут. Є параметр, тобто ви можете йому виставити off. В такому випадку він буде себе вести, як колись себе вів MongoDB. Коли тільки з'явилася база даних, вона казала, дивіться, ми всіх порвемо. І в реальності, як ви кажете, на бенчмарках воно рвало всіх. Але потім виявилось, що всі адаптери до MongoDB, вони просто не перевіряли, запис був успішний чи ні. Вони просто туди писали і все. Тобто в MongoDB, як ми знаємо, там треба перевіряти або majority, або щось інше, що типу, ага, запис пройшов і нема помилок. Коли це включаєш, то він починає просідати. Ось. І якраз, якщо synchronous commit зробити off, то Postgres починає вести себе як MongoDB. Він починає, типу, ви кажете, типу, commit, він каже, да, все окей, а в реальності ще може бути якийсь delay на запис на жорсткий диск. В чому проблема? Коли у вас вже виключиться, щось відбудеться з сервером, якщо ви його піднімете, дані не будуть закарабчені. Тобто він підніметься, перечитає їх, подивиться, все буде нормально. Проблема може бути заключатися тільки в тому, що, наприклад, якийсь кастомер або це якась там система, яка працює з грошима, зробив перевод, щось відбулося з серваком, він відкривається і цього переводу нема. Тобто ви можете загубити якісь там секунду чи дві даних. Тому що в реальності, коли він сказав коміт, все окей, воно ще десь там не писалось на диск, або десь ще оброблялось в пам'яті. Це один з варіантів, але ви ж розумієте, ви втрачаєте в цьому випадку, що цей консистенці. Тобто він вам каже окей, але в реальності він, можливо, ще тільки пише ці дані. А fsync краще взагалі не чіпати. Ну, якщо тільки ви впевнені, що у вас круті упси, у вас крутий жорсткий диск і все буде тіп-топ. І ви робите бекап кожну 2 хвилини. Ну, тому що я ж кажу, не чіпайте, тому що якщо його виключити, він буде дуже швидкий. Він буде супер-мега швидкий. Але при цьому, якщо щось не так, то я ж кажу, ви нічого не зробите з цими даними. Вони можуть бути закарабчені і ви їх просто викинете. Можна питання? Скажіть, чи є якийсь механізм створення, ну, типу індексів в Postgres, як в MongoDB, типу, що можна індекс, створення індексів відсунути на бекграунд і тим самим не локувати. Так, є такий механізм, називається, як ми дивились, refresh view concurrently, є механізм створення індексів concurrently. Все це працює прекрасно, тобто він в бекграунді потихеньку створює індекс. При цьому в транзакції цю штуку запустити не можна, звичайно. Тобто ви повинні не в транзакції запустити, тому що якщо ви скажете rollback, він не зможе цей механізм зупинити. Він десь в бекграунді вже активно працює. Основний, можливо, проблема може виникнути, коли, наприклад, у вас є якийсь field,
ви потім кажете, треба його проіндексувати, і це, напевно, юнік. Ви кажете йому створити юнік індекс на цей філд, він його починає створювати, а потім виявляється, що там вже є дублікати. Що виявиться? Він створить цей індекс, але помітить його, що це інвалід. І не буде використовувати ні в яких селектах. Тобто, після того, як створився індекс, краще перевірити, якщо інвалід, значить у вас щось не так з даними, спочатку треба пофіксити дані. Як пофіксити індекс, це його видалити і перестворити заново. А якщо позраз створює юнік індекс, і, допустимо, зустрічає, що того поля немає в базі, наприклад, як sparse індекс, якщо поля немає в базі, то він на початку створення індексу скаже, а де поле. Ні, я мав на увазі не поля самого, а якщо там null, наприклад, або там немає значення взагалі, то воно проіндексується в тому чи ні? Null? Ну, null індексується, це не проблема. Ну, тобто, у вас може бути поле, де тільки 10% заповнено, і все інші null. Це буде просто звичайний індекс, і null пересунуться вони або вниз, або є реверс, коли вверх. Тобто, як вам подобається. Так? Unified Scout Practice, NVIDIA і PipelineDB. Можеш коментувати? Bidirectional replication to pipeline. PipelineDB просто недавно вийшов, я ще його не дивився. Він рік тому приблизно. Ну, коли він рік тому вийшов, він був настільки сирий, що він навіть не піднявся в мене. Тому я його відклав і подумав, що подивлюсь через рік. Ось. Ось. А ще які там казали? BDR. Bidirectional replication. Так, да, це патч, який зараз хочуть вкомітити напряму в Postgres. Це рішення для реплікації, звичайно. Тобто тут не для big data більше, а для ну, він також підходить, але це multi-master, можна його так назвати, multi-master. Основні зразу плюси. Все використовується на рахунок систем VO-логів, ніяких тригерів, нічого такого. Можна його розширяти до 20 з лишнім нод. Це патч до Postgres зараз, тобто ви його патчите, включаєте і все круто працює. Мінуси. Мінуси – це, ну, як і будь-яку реплікацію, його не можна на різні геолокейшени розкидати, оскільки вони всі працюють з файлової системи, якщо вона дуже буде далека, делей буде величезний, дуже величезний. Тобто, якщо ви їх розкидаєте, ці репліки, буде просто капець, яка повільна система. Тобто вони реально фізично, щоб вони знаходились ось в одній стойці. Це найкращий варіант, ну, тобто, або десь дуже близько. Тому що вона синхронна, тобто вони синхронно комітяться, синхронно дивляться, у них вони ще допилять механізм резового конфлікту. Тобто завжди основна проблема мультимастера – це резов конфліктів. Тобто, тому що в такій системі можуть виникати конфлікти, щоб ви там не використовували тайм-вектори, інші системи, конфлікти будуть. І вони зараз, в них є мінімальне якесь вирішення, але не повне. Скажімо так, ми його сетапили, подивилися, працює, але на продакшн не вирішили використовувати. Тобто, тому що ще й не забуваємо, що це патчиться система, тобто кожен раз треба дивитися, що якщо там якийсь фікс виходить, треба перепатчувати Postgres. А це значить зупиняти систему. Це не як з розширеннями, які ви просто поставили нове і все працює. Тому я би не казав, що треба, не треба. Це просто, я думаю, рішення, яке може через рік, через два стане production ready, його можна буде активно використовувати. Зараз це, якщо вже дуже хочеться, то я думаю, можна. Ну, це вже залежить, як клієнт буде радий від цього чи ні. Ну, да, там. А ви сталкивались з тим, щоб з необхідністю змінити розмір блока? Файловой системой тоже вы как-то это синхронизировали, меняли ли вы размер блока в файловой системе, когда меняли размер блока Postgres? Файловую систему в основном часто не чіпав, максимум no time поставив при маунті або щось таке, щоб менше воно загружалось. В основному використовую файлову систему, з якою краще працює саме система. Тобто, якщо Linux ця система більш-менш підходить, я краще буду використовувати, щоб релайте також, щоб саме там цей Linux краще працював цією системою, ніж Postgres, можливо. Є така річ, в Postgres знову ж є вирішення проблеми, називається Huge Pages. Huge Pages – це коли блок ви можете з 8 кБ збільшити до 2 ГБ. Ну, проблема в тому, що якщо у вас знову ж багато Big Data, коли у вас оці маленькі чанки даних,
їх дуже важко ворочити в пам'яті, а працювати з ними їх дуже багато. До речі, це одна з основних проблем людей, які тільки починають тюнити Postgres. Їм дають сервак на 128 гігабайт пам'яті, і вони там сразу футболять Postgres у сотку. І він такий, типа, навіть не знає, що з цією пам'яттю робити. Тобто не можна так зразу йому футболити, тому що багато хто навіть не знає, як він себе веде в такому випадку. Тут в даному випадку ви можете це настворювати. Є такий параметр, називається Huge Pages. Тобто в такому випадку ви можете варіювати блок, змінювати його. В такому випадку для Big Data це буде більш ефективно. При цьому параметр є з варіацією Try. Тобто коли стартуєте Postgres, він при старті починає його використовувати. І параметр On зразу каже, просто використовуй, якщо ні, то він падає. Якщо Huge Pages не підтримується самою системою. Try, він, він пробує використовувати цю штуку, якщо ні, він переключається в стандартний режим. Тобто можна так-так варіювати. Це використовували, але я б не сказав, що від цього в нас величезний буст був. Просто ми побачили, що на деяких системах лоад на саму систему зменшувався. Тобто сама база не так активно щось там копошилась на файловій системі. Це є плюс, який ми побачили. Тому так, є такий параметр, його можна міняти, але при цьому блок файлової системи ми не міняли. Єдине, що ми міняли, ми тюнили конфіг. Ну, я кажу все про Linux, про Windows я взагалі нічого не буду розказувати. Зразу кажу, тому що Postgres там майже не настраюється. Ну, тобто можна тюнити, але мінімально. Тобто його там до якогось параметра доходити і все. І тому треба тюнити цю SQTL, тому що там є фрагментація оцих big файлових штук, і система може полізти туди, куди не треба. Туди, де база даних знаходиться, вона буде думати, що це треба фрагментувати. І тому ми виключали всі ці параметри для huge pages, щоб файл, наприклад, туди Linux не ліз, тобто не чіпав. Тоді це допомагало. Ну, я, наверное, просто о другом параметре, который устанавливается при компиляции Postgres, там максимально 32 килобайта. То есть это размер блока, наверное, минимальной единицы записи или тапл. Про цей параметр я не знаю. Я знаю, что пейджи по 8 килобайт. От 4 идет и от 2 килобайт до 30. Там просто ще дещо може залежати від типу 64-бітна система або 32-бітна. Просто цей параметр, який кажете, він також може бути залежати від типу системи, на якій ставиться Postgres. Просто я знаю, що на прекомпіляції ми рідко саме міняли Postgres, тобто якщо тільки якийсь дуже патч важливий не ставили, але в основному, я ж кажу, якщо це має на увазі Huge Pages, то цей параметр, він колись треба було докомпілювати Postgres, зараз він просто міняється через конфіг в нових версіях.